Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про проблему дитячих опіків. В нашій студії комбустіолог ендовідеохірургічного відділення з невідкладної допомоги Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні Артем Посунько. Артем Посунько, комбустіолог ендовідеохірургічного відділення з невідкладної допомоги Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні. Закінчив Дніпропетровську державну медакадемію. Сертифікований мікросудинний хірург. Проходив стажування у клініці Аджебадем у Стамбулі. Постійний учасник конференції з комбустіології, пластичної та реконструктивної хірургії. Співорганізатор україно-американської місії Doctors Collaborated to Help Children. Хобі – 3D-моделювання та друк, польоти на квадрокоптері. Улюблена страва – домашня ряженка. Артеме, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Сьогодні ми зазначили тему саме дитячих травм, опіків, так? І це опіки – це одна з найпоширеніших таких дитячих травм, це так? Так, певно, вони займають, впевнене, друге або третє місце серед усіх видів дитячого травматизму, особливо у віці до одного року. А скажіть, будь ласка, якщо маєте ось таку статистику по нашій області або по Дніпру, скільки дітей взагалі страждають через опіки, потрапляють в лікарні, можливо? Ну, звичайно, статистику маємо, тому що майже всі вони проходять через наше відділення. Тобто, десь щороку близько 500 дітей зазнають опіків, ну, таких тяжких, які потребують звернутися до нашої лікарні, до нашого відділення. Артеме, скажіть, будь ласка, загалом проблема дитячих опіків, вона от саме в осінній період більш гостра, так? Більш найчастіше саме в осінньо-зимовий, в такі холодні періоди. Стається чи ні? Ну, дивіться, раніше, от як я починав працювати, це 10 років тому більше вже, це була, спостерігалася дуже чітка періодичність. Тобто це було кінець літа, коли починалося інтенсивно, починали всі консервацією займатися, і вдома, там, де є маленькі діти, з'являлася велика кількість гарячої рідини. І осінь, початок холодів, коли це не зовсім осінь, а от саме початок холодів, коли всі різко починають пити гарячі напої багато, і також це був у нас такий завжди сплеск госпіталізації. А потім трошки вирівнювалося, і далі вже приблизно на одному рівні йшло до початку наступного сплеску. Зараз ситуація трошки змінилась. Ну, як всі розуміють, що консервацією вже мало хто займається активно, і я сподіваюся, що наша просвітницька робота також має приносить свої плоди, тому таких чітко виражених спалахів у нас майже немає. Так, трошки восени, трошки більше стає, звертаються до нас, але не так, як це було раніше, коли було в 5 разів більше одномоментно. Чим найчастіше опікаються діти? От саме гарячі рідини, чай, молоко, ось таке. Чи більш за все це вода? Ну, дивіться, як я завжди кажу, яка типовий механізм отримання опіків дитиною? Мама сіла пити каву або чай, або їсти щось. Ну, частіше це пити чай або каву. Взяла дитину на руки, вона кудись відволіклась, а дитина у віці приблизно одного року, це таке найбільш типовий для нас вік. Тоді, коли дитина все хапає, так, в принципі, їй все цікаво, так, і вона не розуміє, що це є. Так, і кожного дня вона робить щось нове, те, що батьки не очікують від неї ще учора. І тому мама взяла дитину на руки, чашку поставила там, де вона звикла, і знає, що дитина туди не потягнеться, а дитина вже зрозуміла, що вона вже туди дотягнеться, і там щось цікаве, і все, чашка перекинута, окріп на дитині, а ну, чашки окропу достатньо для того, щоб опекти її 30% поверхні тіла дитини, це серйозний буде опік. Я так думаю, що головне, от саме, звісно,
бути обережним, не допускати таких ситуацій. Але ж от які правила, можливо, першої допомоги, що робити, якщо ось такий випадок стався, все ж таки? Ну, давайте все ж таки почнемо, певно, з профілактики. Тобто, ну, от я буквально вчора побачив публікацію одного одіозного лікаря в Інстаграм, там, де було написано, що що може бути небезпечніше вдома за кухню? Гаряча рідина, зайняті батьки, гострі колючі предмети. Тобто, все для того, гаряча рідина, гарячі поверхні, джерело відкритого полум'я, тобто, все те, що може бути звернуто проти дитини. Тому коли дитина, я розумію, у мене двоє дітей, тому я розумію, що це неможливо повністю виключити доступ дітей на кухню, але коли дитина на кухні, потрібно вчетверо пильніше дивитися по бокам і також не робити, головне не робити незрозумілих, нелогічних вчинків. Ну от я завжди питаю, от коли у нас потрапляє так звана атаскова травма, це коли дитина сідає в якусь ємність з окропом. Це також це дуже не дуже там, що прямо кожного дня поступають, але от серед тяжких опіків це найчастіше. От я завжди питаю батьків, нащо вам окроп на полу? Ну, я нагріла воду, щоб купати дитину і поставила додолу. Навіщо? Ну, я не знаю. Я так завжди роблю. Ну, всі ж дорослі люди адекватні, розумієте, що не місце окропу на долівці. Дитина не сяде, встане хтось ногою туди. Є хатні тварини, які також можуть туди скочити. Ну, тобто, не потрібно робити нелогічних вчинків. Чайник, який стоїть з краю, коли звисає скатертина. Також дитина потягнула за скатертину або за шнур, якщо це електрочайник, і все. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки це достовірна інформація. От в Америці у них на плитках, ті, що готуються, у них є можливість вимкнути ближні конфорки і готувати тільки на дальніх, тобто, щоб унеможливити, щоб і дитина не могла перекинути, і щоб випадково не змахнув ніхто із дорослих не змахнув. До полум'я тобто, так, я ж кажу, що це повинно бути, все повинно бути логічно. Якщо у вас холодно, або ви поставили камін, дивіться за дитиною, щоб вона не підійшла до каміну, тому що ви ж розумієте, що вони гарні, особливо, якщо це історичні каміни угольок, який ще й гарно мерехтить. Це може привабити дитину, звичайно, підійде, торкнеться, звичайно. Вона, звісно, не знає, духовка. Не розуміє, що це сучасні гаючі духовки, красиві, там є підсвітка, там готуються смачні пиріжки, дитина підійшла, взялася за дверцю духовки також. Де мама була в цей час? Мама балакала по телефону. Або ще щось. Також є досить цікава особливість, вона цікава, але насправді вона трагічна особливість. Дитина в такому віці близько одного року, вона ще не розуміє, що потрібно відсмикнути руку, коли доторкнулась до гарячого. І от коли у нас надходить травма контактні опіки, це або дверця духовка, або праска, або каміни. Тобто, завжди батьки розповідають, чого ж вона не забрала руку? Вона ж стоїть, держиться за цю розпечену праску, кричить, а і руку не забирає. Вони це не знають. Стан, це не шоковий стан, діти не розуміють. Вони ще цього не знають. У них ще немає достатньо досвіду, і вони не розуміють, що руку потрібно відсмикнути. Трошки стануть старшими, вони це будуть розуміти, вони будуть відсмикувати. Тобто, розуміючи навіть ось таку реакцію дитини то мають бути такі висновки. Ви почали просувати білизну, тож подивіться, щоб дитини не було поруч, або якщо ви кудись відволіклися, цю праска, навіть якщо вона не розпечена, якщо вона впаде на дитину, вона може наробити... Травмувати може, дійсно. Так. Тобто зробити ось такий небезпечний простір для дитини, так? Звичайно. Я ж не сказав нічого складного, нічого там надзвичайного. Я ж не кажу там зачинити дитину, не пускати на кухню, як деякі кажуть в рекомендаціях. Просто подивіться навколо та зробіть логічними свої вчинки, скажімо так. Тепер, що стосовно першої допомоги. Перша допомога – це в першу чергу прибрати дію травмуючого чинника.
Якщо це, от, як я вже сказав, якщо це контактні опіки, забрати руку дитини від праски або від духовки, або дитину всю забрати, ну, звичайно, це ж не руку, це всю дитину прийдеться забрати. Якщо це, ну, це простіший випадок. Хоча от був у нас такий, ну, скажімо, можна сказати, трагічний випадок. Ну, не трагічний, все закінчилося благополучно, коли дитина була в ходунках і впала, стягнула праску з дошки, поки мама відволіклася. Вона впала і так розвернулася підошвою до дитини і застрягла. Тобто мама не могла дістати ні праску, ні дитину з ходунків. І, ну, опік був глибокий, він був локальний, але, ну, таке, скажімо, страшні ситуації, про які ви розповідаєте. От. І потрібно максимально швидко закінчити дію чинника. Тобто, якщо це контактний опік, прибрали те, що викликає опік, або дитину забрали звідти. Якщо це гаряча рідина, зазвичай діти одягнені. У нас, ну, скажімо так, наш клімат не дозволяє ходити роздягненим в одних памперсах в осінній період, тому дитина одягнута, тобто на дитині, мало того, що на неї потрапив окріп, на неї залишилась одежа, яка просочена окропом. І вона допалює, скажімо так, глибина опіку поглиблюється. Тому, якщо таке виникло, потрібно негайно зняти всю одежу. Сучасна одежа дитяча, вона не завжди дозволяє оперативно зняти. Тому, ну, це мається на увазі дитячий одяг, якщо, ну, звичайно, дитині, там, ну, десь приблизно до року. Да, в районі року це у нас або бодіки, або чоловічки, які застібаються так, що їх зняти оперативно їх не знімеш. Тому, ну, розрізати це також не вихід, тому що не маючи досить. Розв'язати одяг, я маю на увазі, не маючи досвіду та не маючи спеціальних ножиць, можна наробити ще більше проблем. Тому прямо отак от дитина вивернула на себе чашку з окропом, прямо в одежі схватили і поставили під прохолодну воду. Звичайно, льодом не потрібно обкладати, просто відкрили холодну воду, щоб вона була прохолодна, десь градусів 15. Це вже досить для того, щоб охолодити. Вода має місця, так? Вода гарну теплоємкість має, тому вона охолодить досить швидко. Поставили під струмінь води і потім уже роздягаємо, потім плавно знімаємо. Зазвичай всі бояться пухирів, кажуть, ой, у нас там пухирі зірвалися, там все. Ну, пухирі, не зважайте, не звертайте на них увагу. Ну, я кажу стосовно батьків, це не є краєугольним каменем, який от пухирі там зірвали, пухирі, все пропало. Вам потрібно зняти цей одяг і продовжувати охолоджувати. Охолоджуємо печену поверхню приблизно 10-15 хвилин. Знову ж таки, здоровий глузд повинен бути. Не потрібно в крижаній воді держати дитину, поки вона не застудиться, але прохолодна вода повинна десь 10-15 хвилин повинно дитину потрібно охолоджувати. Якщо це сільська місцевість, нема проточної води, є відра, є бочки, є, ну, поливайте з чашки, ну, робіть так, щоб охолодити. Паралельно з цим потрібно знеболювати дитину, тому що всі ж розуміють, що таке опік, що воно болить, кожен брався за розпечену пательню, всі це знають, і потрібно знеболити. Будь-який знеболюючий засіб, який у вас є дитячий. Нурофен, панадол, і, зіткався з таким парадоксом, що досить багато батьків думають, що нурофен він лише від температури, і панадол також ні. Це будь-який засіб, який є жарознижуючий, а він завжди є у всіх батьків, тому будь-який жарознижуючий засіб, він одночасно є і знеболюючим. Тому дали, скільки по віку від дитини, скільки на інструкції написано, і потім уже далі всі інші маніпуляції. Тому що дитині болить, а батьки бігають і думають, що щось там біжать за пантенолом улюбленим в аптеку. Навіть швидку, от, якщо потрібно, якщо дійсно великий опік, то швидка викликається і робиться ось ці дії, які ви сказали. Охолоджуємо, я б так сказав, даємо... Звичайно. Це просто аксіома. Охолодити, забрати чинник, забрати гарячий чинник, той, що викликає травму, охолодити і знеболити. Це швидка, не швидка, навіть якщо ви під лікарнею будете знаходитись, все одно це потрібно зробити.
Бувають казуси, діти, буває, що ховаються, або не дають знімати, або батьки не додивляються, зняли кофточку, а ще залишились носочки, які були просякнуті окропом. Тому також це потрібно про це пам'ятати і обдивлятись всю дитину. Швидка, ну, як я завжди кажу, якщо ви бачите, що опік більше, ніж долоня дорослої людини, то викликайте швидку, і чим швидше, тим краще. Якщо менше, якщо там це просто почервоніння шкіри, ну, тут уже можна думати і телефонувати сімейному лікарю, і з ним уже узгоджувати. Але, ну, знову ж таки, як я завжди кажу, що краще приїхати до нас, щоб ми подивилися і сказали, що у вас гаразд, їжджайте додому, і розписали лікування, ніж сидіти вдома і тоді приїхати через тиждень, коли вже до вас, час. До яких лікарів, так би мовити, до сімейного, сімейний вже скерує далі? Чи все ж таки шукати комбустіологів, так, лікарів, які лікують опіки, все ж таки? Ну, дивіться, щодо сімейного чи до нас. У нас лікарня цілодобово працює, і цілодобово надається допомога дітям з будь-якою патологією. Тобто можна до нас приїздити в лікарню, і дитина отримує допомогу в будь-якому випадку. Значить, якщо у вас є можливість приїхати, ви можете приїхати. Якщо немає, ну, зазначимо, це Дніпропетровська обласна дитяча клінічна лікарня, яка знаходиться на Космічній. Так, Космічна 13, ті, що всі називають Космічна лікарня, хоча насправді дитяча. Що робити? Можна звертатись до нас, ніхто не буде вас лаяти, ніхто не буде вас витурювати звідти. До прийомного відділення, так? Так, до приймального відділення. Ніколи вам нічого не скажуть, вам нададуть допомогу, нададуть роз'яснення, розкажуть, що як робити. Якщо у вас немає змоги приїхати, це або віддалений район, або ви вважаєте, що це несерйозна ситуація, несерйозний опік, а обов'язково проконтактуйте зі своїм сімейним лікарем, щоб хтось із лікарів, обов'язково потрібно, щоб подивились на опік, або хоча б описали, контакти з сімейними лікарями всі мають, тому хтось із лікарів повинен подивитись на опік. Якщо сімейний лікар глянув і сказав, що вам таки потрібно їхати, значить таки потрібно їхати. Але краще приїхати, показатись і поїхати додому з нашими професійними рекомендаціями. От, до речі, як ми вже зазначили, ви є лікарем-комбустіологом. Так. От давайте все ж таки ось це формулювання комбустіолог, бо, наскільки я знаю, це відносно нова така спеціальність. До 1995 року вона називалася інакше, так? Ну, це таке вже, можна сказати, гра слів, як вона називалася, суть від цього не змінилась. Хоча у деяких лікарів виявилась проблема з оформленням пенсії через цю гру слів. Через зміну назви спеціальності? Так, саме, вона, так? Раніше, вона була травматолог, а потім вона стала комбустіологом, і шкідливий стаж ішов тільки у комбустіолога, і там були певні колізії, але все вирішилось. Скажімо так, це вже діла пройдешніх днів. Так, наша спеціальність, скажімо так, вона не дуже молода в цілому, але назва молода, вона походить від латинського «combustion» – «спалахувати». От, і ми, тому ми називаємось комбустіологи, ті, хто лікують опіки. Зрозуміло. Інакше як назвати? Травматологи це теж комбустіологи або? Ні, комбустіологи це комбустіологи, а травматологи це травматологи. Раніше просто називались травматолог, що лікує опіки. Ну, така була словарна конструкція, але потім номенклатура спеціальності уніфікують у нас, кожного року вона уніфікується, і тому тепер ми називаємось так, як у всьому світі трошки інакше, бо називаються комбустіолог, там трошки розділено, але суть від цього не міняється. Зрозуміло. Який у вас колектив, все ж таки, комбустіологів, як таких саме в обласній лікарні? Чи багато вас? І чи в кожній лікарні, наприклад, в амбулаторії є комбустіолог, ось такий лікар? Ні. Комбустіологія – це високоспеціалізована допомога. І в кожній амбулаторії у нас, на жаль, немає лікаря. Саме цих спеціалістів, так. Ну, це нераціонально тримати в кожній амбулаторії лікаря, який буде лікувати одну дитину на місяць. Ну, це
нераціонально. Немає сенсу, так, абсолютно. Так, нас три комустіолога працює в нашій лікарні. Ми працюємо на базі відділення ендовідеохірургії з надання невідкладної допомоги. Ми працюємо, допомога у нас надається цілодобово. Комбустіологи досить часто або чергуємо. Ми постійно чергуємо на дому. Тобто, коли потрібно, коли надходить у лікарню важкий опік, то звісно, ми збираємось та з колегами приїжджаємо і робимо те, що коли потрібно надати якусь щось невідкладне. У нас. Скажімо так, невеличкий блок на базі відділення у нас на 10 ліжок розрахований наш блок. Ми покриваємо всі потреби всієї області. І до нас також звертаються діти з інших областей. Також хочу наголосити, що в обласній дитячій лікарні у нас дитяча опікова служба, а доросла вона трошки в іншій лікарні знаходиться. У нас це окрема служба, і я вважаю, що це досить непогано. Тому що коли спеціальність комбустіологія, таку невеличку ремарку, вона загальна. Тобто я можу лікувати як дорослих, так і дітей. Але коли ми займаємося прицільно дітьми і ми знаходимося в дитячій лікарні, то це, звісно, краще, ніж коли в дорослій лікарні лікувати дитину. У нас так історично склалося, що дорослі лікарі, вони при слові лікувати дитину, у них починається паніка, вони кажуть, що це діти, ми їх боїмося. Коли потрібно, то звісно, що всі роблять, але краще, коли це розташовано на базі дитячої лікарні. У нас є всі консультанти, все у нас є для того, щоб надати невідкладну допомогу. Саме є ті спеціалісти, які звикли працювати саме з дітьми. І не бояться їх, так. Плюс, так. А скажіть, будь ласка, загалом, а дорослих людей, тих, які отримали опіки, їх лікують в лікарні Мечникова, напевно, в обласній? Ні, їх раніше опіковий центр знаходився у другій лікарні, але з початком цього року вже на фоні медичної реформи вони зараз перебазувалися на базу 8-ї лікарні, тобто ми зараз сусіди. Зрозуміло. Восьма лікарня, я так розумію, знаходиться теж неподалік. Так, так. У нас такі на космічне у нас медичне містечко таке собі, тому. Ми сьогодні ось так дуже досконально поговорили про проблему дитячих опіків, і насправді, от ви як зазначили, отримують опіки діти до одного року, так? Але більш старші, звісно, теж отримують опіки. От, мабуть, так, як я бачила, так різні періоди є. І різні зазначені, але зазначені такі правила, так би мовити, що ним треба робити, як треба діяти. От головне – це створення такої безпечної території, так, для дітей. А як взагалі з роз'яснювальною роботою, можливо, на державному рівні, чи взагалі от в області, як вона проводиться, ось такі етери, як ми сьогодні з вами проводимо, чи що є ще, як нагадують людям? Так, багато проводиться заходів, в тому числі завдяки вашому каналу. Я періодично тут виступаю на різних програмах і балакаємо з вашими колегами про проблему дитячого опікового травматизму. Також і в інших засобах масової інформації доводиться виступати. Не доводиться, ми з задоволенням виступаємо. Також ми з цього року приєдналися до загальноукраїнської асоціації, яка називається «Попередження опіків у дітей» «Burn Prevention in Children». І була цього року велика акція з роздачі матеріалів, листовок і з просвітницької роботи. Тому вона постійно ведеться, і як я вже зазначив, що трошки зменшується кількість опіків кожного року, от у нас менше їх. Звісно, якщо постійно нагадувати, то дійсно ось такі речі, які ви кажете, то це дуже і дуже потрібно. Так, звичайно. Хоча, в принципі, всім і дітям, і дорослим треба бути обережними якомога більше от саме з рідинами, так? Та й не тільки з рідинами, з усім. Тому що опіки полум'ям також зустрічаються в дитячій практиці, але у нас така цікава закономірність, тобто діти до року
практично не буває до півроку, практично не буває опіків, тому що ну батьки ще опіків полум'ям маєте на увазі. Будь-яких опіків. Угу. Батьки ще бояться, вони ходять над дитиною на ципочках, і тому опіків практично не буває. Це така казуїстика. Близько року це 90% певно у наших пацієнтів. Це близько тобто року. Батьки маєте на увазі, що вони більш спокійні вже дитинка, так мовити, так, рік вже відсвяткували, вже спокійніше стає. Далі ну, от з року до 5-10 років у нас практично немає пацієнтів, а потім починається, от коли починається шкільне життя, починається вже надходити знову. Коли дитина стає самостійною, тобто вже так. Мама сказала, наприклад, плитку ввімкни. А я вже знаю краще, як потрібно краще зробити, і тому починається у нас новий, скажімо так, новий виток надходження. І що цікаво, тут у нас спочатку йдуть порівну, а потім все-таки хлопців стає більше, ніж дівчат, тому що хлопці більш, ну, скажімо так, більш активніші маєте на увазі. Так, так. І починає виходити на передній план опіки полум'ям, тому що починаються експерименти з полум'ям, з легкозаймистими рідинами, з різними порохом, і ну, починаються у нас уже опіки полум'ям. Тобто старше 10 років опіки окропом вкрай рідко зустрічаються, це вже більше полум'я. Полум'я і розпечені метали. Навіть так. Тобто тут, напевно, варто, як ми вже говорили, роз'яснювальну роботу проводити ще й в школах, так? В школах. І пояснювати вже дітям, що варто робити, що не варто робити, чи є вона така взагалі? Ну, в школах також, і так, інколи були у нас виступи в школах. Ну, я сподіваюся, що на широку аудиторію у нас і те, що ми виступаємо в засобах масової інформації. Тому робота роз'яснювальна ведеться. Я думаю, навіть вчителі, в принципі, в школах, де говорять дітям ось ці засоби безпеки, якими треба притримуватися. Ну, головне, щоб всі чули. Головне, щоб сприймали правильно, тому що, як я вже сказав, дитина в віці 12-14 років каже, спокійно, я вже знаю краще, ніж якісь там дорослі, якісь там хтось. Ну, стараємось, намагаємось проводити. Так, дійсно, ось такі важливі речі, як і роз'яснювальна робота, як і правила першої допомоги при термічних опіках. Оце все дійсно дуже, дуже потрібно знати і потрібно про це наголошувати. І дякую вам взагалі, що ви сьогодні прийшли і про це все досконально розказали. Дякую, що дуже запросили. Дуже корисна інформація. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!